До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівників однієї із будівельних компаній про те, що з їхнього будівництва викрали кабель від баштового крана. Розмір завданих збитків становив майже 25 тисяч гривень. Крадіжка трапилася на масиві «Сонячний». Вночі невідомий проник на територію, де ведеться будівництво багатоквартирного житлового будинку, та за допомогою підручних матеріалів перерізав кабель баштового крана. Кримінальною поліцією було встановлено особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ним виявився житель міста Тернополя 1981 року народження, який попередньо притягувався до адміністративної відповідальності. У нього вилучили частину краденого кабелю, решту він здав на металобрухт. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Поліцейські перевіряють причетність тернополянина до інших злочинів на території обласного центру.